Рай Крафікович, я рада вас вітати в нашій такій імпровізованій студії. Як ми вже говорили, трішки змінили формат, підлаштовуємося під події. Пригадуючи наш крайній ефір, я згадую слова, коли ми ще до кінця не вірили, ми розмірковували про, чи почнеться війна Росії з Україною, чи нападе вона, чи ні, ми тоді всі до кінця не вірили. Що зараз ви можете сказати? Ну, реально ми не вірили, ми тоді воювали, що швидше дали то 100 мільйонів, і не очередну сесію зібрали. Ну, ніхто не думав, що от так вона вийде. Ми думали, що там опять чуть-чуть вперед-назад, війна там буде, там взяв і по всій Україні. Не вериться до сих пор, що такі сусіди, які вони хвалять себе, і що пішли на братський народ і уничтожають. Не то, що йдуть, вони уничтожають все. По путі все. Дітей, матерей, стариків і дома. Ну, що, що попадається це саме? Ну, я думаю, цю сентенцію про братський народ ми назавжди можемо. Ні, вже все. Забули це надовго. Хоч там теж нормальні люди є, поняттями, що це, ну, просто бояться від цього тваря. З першого дня почали допомагати малозахищеним верствам населення Черкащини, військовослужбовцям. І так щоденно. Волонтерам. Да. До вас зверталися, чи це була ваша ініціатива виключно? Виключно і моя, і вертаються мені кожен день. У мене месенджер таке впечатлення, що якийсь центральний банк, і всі туди пишуть, і всі просять, дай. Ну, от таке. З перших днів і до сьогоднішнього дня обращаються, я роблю сам. Ну, повний цикл. Окрім того, що ви власними коштами допомагаєте, ми знаємо, що ви навколо себе згуртували чимало підприємців, небайдужих людей, які чи можуть допомагають. Як вам це вдалося? Ну, діло в тому, що є друзі, які бачать, що я роблю, вони самі пропонують. Візьмемо там стол Ламотова, там наш колхоз «Дружба», там Боровицький рибколхоз рибу дав для тушонку, для отовців, це самі. Руслан Мельник дав, машини дають люди там. Нормально в цих планах там на базі є, постійно допомагає і дрожжі, і Вітя. Ну, є, візьмемо, возле мене 5-6 чоловік, які допомагають. Ну, основном... Ці два місяці, да, вони не перестають. Тобто це не одноразово є посадка? Ні. Ну, ви бачите, одноразово. У нас практично, я, звісно, 80% не показую, тому що не можна показувати, куди відправляєш. Але я показую часть, що люди не сказали, що нічого не роблять. Це не піар, якщо там іноді пишуть, що це піариться не треба, люди добрі. Я цим займаюся з 90-го року. І коли я не показував, і йдеш, ніхто не здоровається, вроді це хтось другий робить. Я роблю, кому даю їм уваження, а я ніхто. Класно. Я зараз це все, що я роблю, не все показую, але час показує, що люди знали, що я не сиджу вдома, не спрятався, у мене вся сім'я тут, ми нікуди не уїхали. З першого дня до останнього тут. І не збираємося нікуди їхати. Якщо підсумувати, ви можете вже сказати, оскільки ми знаємо, що ви не тільки продуктами харчування, не тільки засобами гігієни допомагаєте, ми знаємо, що ви і техніку відправляли на фронт. Можете да. вже підсумувати, скільки вам... Сумарно ні. Сумарно у нас вийшло так, що сумарно я ніяк не можу сказати, але до 2 мільйонів дійде точно. Тому що у нас сім'я вийшла так, що у мене жена, дочка віддільно бігають за переселенцями туди, допомагають. Сина віддільності теж місце і віддільності роблять. Так що ніхто не читає, по можливості ми допомагаємо. Вот то, що сказати сумарно. Я налоги наперед заплатив, включительно третій квартал, повністю порядку где-то 800 тисяч наперед отдав. Ну, ежедневно, кожен день на нормальні суми йде на це. Кожен день, Божий день. Ми бачили, що ви особисто долучаєтеся до цих гуманітарних поїздок. Особисто, так. Да. В Чернігів. Те, що ми да. бачили, ви їздили... Буча, Ірпін, Бородянка. Да, Бородянка і пару сіл. Сіл, да. Які особисто враження від побаченого? Ну, страшно, коли бачиш це все, дуже, знаєте так, жалко людей. Люди, ну, вернуться некуда. Да, большинство населення виїхало, візьмемо Чернігові, остались ті люди, які практично ті, які нема куди їхати. Просто нема куди їхати, там все закрито.
магазине ничего не работает. Ну, страшно. А Ирпен, там, Гостомель, Буча, и там мы то, что не видели в Чернигове, а видели здесь. Возьмем, в Чернигове были точно не удары. То, что мы видели, мы заехали с этой стороны, так, практически ничего не видели, а потом нас вывели в другую сторону, трошки увидели. Что сказать, что такого мы Чернигове видели, да, было такое, что великие ревнования, там прямые попадания, но массово не было, что вот это самое. А здесь Ирпин, там Буча, Бородянка, и там на дорогах транспорт, мосты. Ну, в общем-то, и там страшно, но масштаби здесь багато більше. Ми бачили, що ви на цьому тижні долучилися і до великодній акції. Освітяни, працівники дошкілля напекли 2000 пасок і за виручені кошти хочуть придбати автівку, яка поїде і допомагатиме нашому Черкаській військовій частині на Сході. Ми так розуміємо, ви теж долучилися до цієї акції. І надалі я син і Армен Албандян. 15 тисяч кинули прямо туди, але нічого не взяли. Паски не брали. Не взяли. Ні одного, ні єдиного паски не взяли, кинули, нічого не взяли. Так і все. Ви і надалі продовжуєте вже звертаються люди з новими потребами? Ми сьогодні, завтра в Черкасах будемо повністю там роздадимо, заказані заберемо. Завтра молоко і паски роздадимо, сьогодні теж паски роздадимо. Так що, а наступна неділя. Ну, я думаю, що кудись поїдемо точно, але куди поки не вирішили. Може, в Сумську сторону, не знаю. Пропоную трішки поговорити і про політичну тематику, оскільки Черкаси хоч і стали тиловою областю, допомагають іншим регіонам. Певні політичні процеси у нас все-таки відбуваються. Зокрема, буквально минулого тижня декілька представників від опозиційної платформи «За життя» розповіли, що вони написали заяву про складання мандатів. Ви особисто голосуватимете за це їхнє рішення? Мова йде про Олега Кашка і Ярослава Левицького. Да. Да. А як ви ставитеся? Це трошки раніше треба було зробити, але вони все одно зробили це. Ви спілкувалися з представниками опозиційної платформи «За життя», оскільки це один депутатський корпус. Ну, ми корпус, хочеш не хочеш. Розмовляєш, тим більше енне кількість людей, розумієте, теж за них голос дали. Ну, в одному місці спілкувалися, це по всій території України. І нікуди не дінешся, ніхто не знав, що так буде. Ну, це... Ваші прогнози, інші їхні вже екс-однопартійці будуть складати свої мандати? Ну, повинні, але все одно це нічим нормальним не закінчиться для них. В каком плане, что это сами они, эту партию уберут в любом случае. Это где депутатов надо запредставить десятки лет, чтобы больше не зашли, при всем уважением, неуважением, это сами. И эту партию в всех линиях Украины, всех, которые участвовали, это сами надо запредставить чуть не навсегда. Потому что корень зла у них. Понимаете? Все зло, которое сегодня в Украине творится, это их каналы, это их ток-шоу, которые здесь рассказывают, это их брехня Путину, что здесь их встретит, народ их ждет. Это корень надо убрать. Убрать, чем быстрее, тем лучше. Убрать, знаете, как амброзию, да, зажигать надо несколько раз. Вы особо верите в их щирі каятяну? Не, некоторым да, возьмем. Кашка я давно знаю, да. За Кашка могу сказать, он с утра до вечера в волонтерском центре. Он это показывает, он это бегает, он говорит. Отличие от других, да? Но он говорит. Ну, верить я себе еще не верю. Верить, давайте так начнем. Ну, непорядочно жить в Украине, поддержать Россию. Ну вот скажите, если вам нравится так Россия, собрали вещи, и как моя покойная теща говорит, такой-то матери, и оттуда говорите, что хотите. Здесь как партизанец, нам же не надо, уедьте отсюда. Чего ждать, что доказать народу? Ваши все общались с Медведчуком. Он есть враг Украине. Все, точка. Вы вражеские. Вы еще что-то хотите доказать? Ну, чекают. С чего чекают? Что они опять придут? Но здесь чекают, знаешь, сколько народа, блин? Все чекают. Чего чекаете? Идите отсюда вон.
Вот кто чекает, хоть собирай вещи, иди отсюда, знаете, какой-то матери. Твари, блин, просто твари. Наши их убивают, наших режут, они чекают. Ждут, некоторые начальники ждут, блин, ничего не высловывают, ничего не говорят. А вдруг придут нас тронут, наши семьи. Ну вот что, нормально, зарубляют здесь, а думают за все. Ну. Пропоную ще поговорити за шкоду таку тему. В місті Черкаси досить часто лунають повітряні тривоги. На щастя, поки у нас все спокійно, проте кожного разу відповідні органи наголошують, що потрібно ховатися. Ви особисто потрібно. Ховаєтеся в укриття? Чесно, ні. Перші дні – да, але зараз – не. Не знаю. Вірю в наш ВСУ. Ну, а треба? Треба. Треба це робити. Хоть все зроблено, есть куда, есть как, и бежали первые дни. Сейчас мы халатно относимся к этому, что это коснется. А коснется или нет, слава Богу, что пока так. Бог пока нас помогает. Наостанок, что бы хотели сказать черкащанам, может, еще какие-то анонсы про вашу волонтерскую деятельность? Волонтерскую деятельность? Мы в следующую неделю, я сказал, что готовимся ехать. Лежит, готовый 100 тонн, 20 тонн муки. На той неделе или в течение 10 дней решим. Я подойду, скажу, что есть, и хай решает, куда отправить. Им оттуда уже виднее. Той часть я доверю им. Александру Завитневичу и голове ОДА. Хай решает, куда отправить. А мы уже сами бусами, старыми вариантами поедем до людей. Я хотел еще что сказать. Вот постоянно собирают бизнесменов или говорят бизнесменов. Попросив для голову ОДА, хай собирают чиновников, наприклад, в більших чиновниках, і хай вони покажуть, що вони роблять. Покажуть. Или хай чехляються, тому що їхні дома лучше, їхні путівки за границей лучше, їхні машини лучше. Хай покажуть, що їх не слышно. Будемо сподіватися, вас почують, Арає Крафіч. Ми вам дякуємо за розмову. Будемо сподіватися, що все у вас буде добре, вся допомога знайде своїх адресатів і все буде Україна. Все буде, ми побідемо, ми точно побідемо, і Путін свої ставні зуби здесь оставить.